Під Кіровоградом з'явилися вільні земельні ділянки для учасників АТО. Про це повідомив начальник управління земельних відносин Кіровоградської міської ради Володимир Пидорич. Земельні масиви, розташовані на території Соколівської та Великосеверинівської селищних рад, призначаються для ведення сільського господарства. Із заявами щодо отримання ділянок учасники АТО мають звернутися до відповідних селищних рад. Нагадаю, у черзі на землю у Кіровограді стоїть 589 військових. На даний час управлінням Держгеокадастру надано два масиви в Соколівській сільській раді. Це садове товариство ДАБК і садове товариство Медик. Там запропоновано по 100 ділянок вільних. І у Великосеверинівській сільській раді садове товариство Зірка. Там теж понад 100 ділянок.